Тернопільські школярі залюбки навчаються під час канікул. Впродовж 4 тижнів вони відвідують літні курси англійської мови. Навчає учнів вчитель із Канади Тарас Малюжинський. Тарас Малюжинський – українець за походженням, працює вчителем у Канаді. Під час своєї відпустки вирішив навчати українських дітей. Легко виписати чек, каже пан Тарас, але приїхати і залишити тут частинку душі – ось це важливо для канадського волонтера. Я знаю, що вдома учителі мене питають, як ви це робите, хто тим займається, як ми можемо долучитись, бо ми також хочемо віддати щось в Україні. 40 дітей відвідують зараз літню школу. Вчитель проводить уроки без перекладу. Впевнений, що така методика дієвіша. А ще співає з дітьми пісні, вивчає нові вірші, танцює та обговорює насущні проблеми. 2 години щодня тривають уроки іноземної. Діти переконані, такі знання обов'язково знадобляться. Я вдосконалюю свою мову, так як я вчуся у спеціалізованій школі з поглибленим вивченням іноземних мов. Для мене це якраз саме те. Я розумію, що мені потрібно вивчати мову, щоб десь рухатися по світу, щоб вдосконалювати свої уміння, подорожувати. Також, можливо, я б думаю поєднати свою майбутню професію з англійською. Це мої такі перспективи, плани. Ірина Мацко, організатор іноземних курсів в Тернополі, каже, що цього року було дуже багато охочих вивчати англійську з паном Тарасом. Адже школярі встигли полюбити вчителя з Канади. На жаль, ми в липні можемо провести тільки по одній групі в кожній категорії. В групі мало бути 16 чоловік, є до 20 в кожній. І ще просяться. Ну і в дорослі так же само. Тобто дітей приблизно десь так 40 дітей ми охопили цього року, дорослих приблизно 15. Дуже шкода, звичайно, є багато запитань, чи буде ще наступні групи, там в серпні, вересні. Нема можливості ні пана Тараса затримувати. Він теж свою відпустку, виходить, що використав на навчання наших українських дітей. Тарас Малюжинський шукатиме в Канаді команду однодумців, щоб разом приїхати у Тернопіль для продовження справи. Тоді наступного року відвідати літні курси з вивчення мови зможуть сотні школярів.